Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі «Мої 600 соток» Одещина. Сьогодні в нас 22 червня і рівно рік тому я знімала відео про свої однорічники. В цьому році вже не буду таке знімати, бо все ж таки рік за роком я створюю, намагаюсь створювати квітники постійного квітування. І сьогодні покажу вам, як в мене це вдається чи не вдається. Ну і почнемо з вхідної доріжки, яку я намагаюсь пару років вже засаджувати так, щоб вона мене радувала увесь дачний сезон, починаючи з березня, але з кінця березня то так. Восени я садила оці дві новенькі спіреї Double Play Big Band. Така відрізняється ця спірея від Little Princess, від Gold Flame. Між ними тут цвіли в мене мускарики і підсніжнички. Було дуже гарненько. Ось тепер цвіте лаванда, а між лавандою і цими кущами цвіла в мене обрієта. Дуже багато зйомок з обрієтою, то можете передивитися мої весняні відео. Так, і по цю сторону лаванда. Між лавандою і оцим флоксом цвіли в мене тюльпанчики. Зараз перецвітає вже лавандочка, я її зріжу, але тут буду цвісти рудбекія. Вже вона вся на бутончиках. В цьому році все так раненько. Минула зйомка показала, що тільки лілії в мене розцвіли на цей час. Лілійники ще не цвіли. Ну, тільки починали, от були ось в такому стані. Так, знов спірея і знов обрієта. Цю обрієту я раніше обрізала, то вона вже встигла нарости. А цю, може, день 10 тому, але вона вже почала ось так відростати. Так, тут в мене карликові півники, біленькі, дуже такі красиві. Півник японської форми, я вам показувала. Ну і ось перший тут однорічник, остеоспермум. Я ніколи його не сіяла, але мені сподобалось. Правда, насіння в мене поганенько зійшло, нічого. Скабіоза. Наразі моя дуже улюблена рослина. Вона перезимувала. Вона сіялась як однорічник минулого року. І ось вона перезимувала і так гарненько цвіте. Даже вже цвітає, треба це зрізати. Бо я побачила, що вона, крім того, що перезимувала, ще й ось посіялась. Бачите? Оце все від неї насінничко. Так, тут треба також остеоспермом треба позрізати вже, цвілись. Так, цю клумбочку я взагалі з вами. Було окремо відео, як ми її створювали. Але тут навіть лаванда перецвіла. Тут така біла-рожева лаванда. Вона якась така карликова. Також це вона сіялась насінням. З пачечки зійшло ось тільки дві штучки. Дуже яскраво. Мені сподобалось, що вона не така розлогиста, як синя. Так, далі. Продовжуємо далі.
Тут також в мене була абрієта. Це азіатська лілія розквітла. Вероніка. Також потрібно вже все різати. Буду зрізати і ось в пазухах вже йдуть пагони. Будуть далі квітнуть. Так, ось другий однорічник цинія, міні, але її хтось полюбляє поїсти, я бачу. Шавлія також, карадонна потрібна, також все обрізати, щоб вона ось тут із пазух нагоне наступний цвіт. І десь через тижня три буде повторно цвісти. Це дуже зручно. Мені таке дуже сподобалось. Вона от з різних боків в мене. Ротик, до речі, також перезимував. Ротики в цьому році перезимували добре. Але і шкідники добре перезимували, і слимаки добре перезимували, і мурашки добре перезимували, бо вони такої кількості, ну я не знаю, на моїй ділянці вони з'їли мої жоржини, вони доїдають мою моркву, вже намагаються перейти на буряк. Не знаю, що з цим робити. Котяча м'ята, Junior Walker, посаджена також восени. На неї так зараз вечірнє сонечко світить. Вона така яскравенька, а зараз трошки засвічує її. Так, що в нас тут цвіло? Тут цвіли в мене нарциси і тюльпани. І тут була, ось такий був бордюрчик з мускарі. Подивіться, вже і карпатський дзвоник мені зацвітає. Перші квіточки. Так, тут цвіли, мабуть, штук 9 я садила аліуми, прикрашали, але я їх зрізала, їх вітром дуже поламало. Положила, їх не поламала, а просто їх положила. І був такий, ну, неряшливий вітер. Тут в мене посходила касмія. Ну, ви знаєте цю однорічну квітку, але за рахунок того, що вона дуже сильно сіється, її можна назвати постійна рослина. А ось тут зацвіте скоро ліатріс. Ліатріс я сіяла також насінням минулого року, але це багаторічник. І ось в мене також дуже поганенько зійшли в мене насіння. І ось тільки три кущика. Один трохи більший, такий гарненький наріс, а два таких, ось другий, тільки по одному буде, по одній такій стрілці далі. Вже почали квітнути волотисті флокси. Ось такого яскравого рожевого кольору. І там далі майже білий, але як він розпускається, то там трохи є така фіолетова підсвіточка. Тут також ротики, які перезимували. До цього весною тут цвів флокс шиловидний, шилоподібний. Я вас так довго мучила зйомками моїх півників Джипсі Джина. Ну, а тут навіть я вам не дуже хочу показувати, бо в мене заросло все бур'янцями. Тут також в мене ротики. Ось залишків жоржинок. Ті, що не з'їли мурашки. Тут я садила з вами ротики, вони так гарно цвіли, але щось вони
Вже їх треба порізати, щоб вони новенькі давали цвіточки. Вперше я в цьому році посадила оцей, посіяла тютюн, але в іншому місці він в затінку, то він набагато кращий. А тут на сонці він, ну, такий ніякий. А тут ще цвіте. Оце мій такий колір. Мені подобається. А тут виросла ось така рослинка також. Минулорічна посадка. Ну, сіяла я насінням. І я забула, як вона називається. Зараз я згадаю. Фізостерія. Ось, фізостерія. Буде також ось такими волотями тут цвісти. Поряд цвіли півники і навесні цвіли тюльпани. Всякі різні, чорні, білі. Ось бачите ближче, якщо роздивитися, на них є ось такі фіолетові мазочки. Цікавенькі дуже. Так, і ось так доріжка в мене перетворюється майже без однорічників в такі квітнички постійного цвітіння. А ось в цьому квітничку, ну, я вже трохи запізнилась, звісно, треба було декілька разів зняти, щоб це було не просто слова, а все ж таки показувати. Також цвіли аліуми, наперстянка. Це все треба брати ножиці. Ось наперстяночка ще доцвітає. Треба все різати. Дзвоник персиковисний. Дав вже другий цвіт. Ось були перші квіточки. І потім десь через тиждень розкрився повторний цвіт. І там в глибині я садила з вами троянди. І мені хотілося, щоб оце було все разом. Але все пішло в цьому році не так. Лілії розпустились вже після того, як троянди відцвіли. Ну, це ж троянди першорічки. Можливо, вони наступного року будуть, ну, трохи довше. Було по 3-4 квіточки. Можливо, наступного року вони будуть просто довше цвісти. Але ж я сподіваюся, що буде друга хвиля. Лілії відцвітуть і зацвітуть. Ось тут в мене цілий бордюр з лілейників. Такого помаранчевого кольору. Ну, незвичайного. Я не дуже люблю жовтий колір влітку в квітниках, але він не жовтий. Ну, але ж я вам покажу. Так, а цей тім'ян потрібно знімати навпаки, коли на нього світе сонечко. Почав квітнути. Ось такі подушечки, як потреш, дуже приємно пахне. Він в мене як доріжка. І ми по ньому ходимо, але я цього року буду його трошки звідси прибирати, бо поливається газон, на нього потрапляє забагато води, і він трохи вимикає. Потрібно йому інше місце. Можливо, пущу сюди газон, можливо, щось посаджу. А тут буде нове перепланування в мене. Розробка нового квітничка. Поки що тут насіялись минулорічні волошки. Вони в мене тут росли і самі собі насіялись. Лілейники, лілії,
Ну, коротше, тут було посаджено те, що я не знала, куди мені подіти. І така в мене тут діляночка. Те, що не було куди діти. Ще я восени купила міскантус. Ну, на ньому продавчиня не знала, зебріна це чи ні зебріна. Але він ось такий, наче просвічується. Зебріна. На сонечки. Ось зацвіла лілія. Вона вже відквітає. Яку я тримала в себе тут на дачі в неопалювальному приміщенні свою лілію. Хтось в мене питав, скільки можна не садити. Ось я її всю зиму тримала, посадила аж навесні. Це були замовлені. Прийшли весною. І будуть, вони трохи затримуються, ніж ті, що були посаджені восени. Але ми дочекаємось. Бутони дуже гарні. І побагато бутонів, як для тих, кого тільки посадили. І ось тут в мене неубиваема ромашка, яку я вириваю, вириваю. Вона росте і росте. І в цьому році вона мені дуже подобається, бо зазвичай вона дає багато ось таких, хоча в цьому році також є, але дуже багато треба посинкувати, щоб була квітка велика. А так вона дає багатенько бічних пагонів і дуже дрібна, на неї завжди, я навіть не знаю, чого це в цьому, ну, зараз нема. Такі чорні жучки, не можна було не сфотографувати, не познімати, нічого. Так, ось тут в мене ще дерен елегантісімо, який минулого року загинув. Бачите, скільки засохших пагонів. Але часу його викопати не було, і в цьому році він ось дав від кореня, відбив два пагони. Ой, його хтось їсть чи що? Тому я вже придумала йому місце, я його звідси заберу. Так, і тут трояндочка вже відцвіла. Сподіваюсь на повторне, також першорічка, Eden Rose. І відцвіли півонії. Рясно, щедро в цьому році цвіли. Ось таке невеличке, а може і величке відео. Я щось не рахувала, скільки часу це зайняло. Вибачте, якщо довго. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Всім тихої ночі, а потім тихого ранку. Тримаємось. І чекаємо добрих новин.